Сергій Якимець – аграрій, який має поля в Байковецькій громаді. Його підприємство щороку вирощує гречку. Розповідає, ця культура невибаглива. Зараз ми знаходимося на площі 38 гектарів. Тут ми плануємо повторне вирощування гречки. Це якраз той випадок, коли ми вимушені сіяти гречку по гречці. Тому що вирощування інших культур на цій площі якби неможливе через наближеність до житлових будинків. Цього року запланували посіяти менше, ніж сіяли впродовж двох минулих років, каже Сергій. За його словами, і попит менший, і ціна на гречку впала. Ми плануємо 65 гектарів гречки засіяти. Порівняно з минулими роками це досить таки менше. 2022 року ми сіяли майже 240 гектарів гречки. Тоді зібрали біля 350 тонн. На жаль, ті залишки ще з того року тільки цієї зими нам вдалося реалізувати. В 2022 році була можливість продавати гречку в районі там 18-22 гривень, то цього року ціна на гречку 8-8,50. Загалом обсяги посівів гречки на Тернопільщині приблизно на тому ж рівні, що й торік, каже директор департаменту агропромислового розвитку області Володимир Стахів. В поточному році прогнозовані площі посіву гречки десь на рівні попереднього року 8,7 тисяч гектарів. По прогнозних, навіть таких будемо оптимістичних, валовий збір в межах 12-13 тисяч тонн. Це в повній мірі забезпечує потребу області. Якщо говорити про ціну, десь крупу гречану більше використовували як політичну культуру. Тому на сьогоднішній день при цих обсягах виробництва і нормальному споживанні це досить хороша ціна, будемо казати, яка забезпечує економіку для сільгосппідприємств, в той же час для населення споживання нормальна ціна. Згідно із прогнозами Українського клубу аграрного бізнесу, по Україні цього року посівні площі під гречку скоротяться приблизно на 10%, каже аналітикиня Світлана Литвин. Минулого 2023 року Україна мала дуже великі посіви гречки і фактично у нас було перевиробництво. Кінцевий споживач це міг уже відразу відчути по цінам. Зараз у нас надзвичайно низька ціна на гречку, близько 28 гривень за кілограм, а це ціна рівня 2020 року. Тобто з 2020 року ціни на всі продукти харчування абсолютно виросли, виросли гарно, а гречка в нас зараз продається фактично нижче рівня собівартості. Це саме той фактор, що спричинив до скорочення посівних площ гречки в Україні. Це одне із підприємств, яке займається виробництвом круп. Директор Володимир Діденко розповідає, закупили сировину за дорожчою ціною, тож тепер продають крупу дешевше собівартості. Цехи працюють в залежності від завантаження і замовлень. По ринку збуту переробляємо біля 36 тонн гречки в добу. Вихід біля 27-26 тонн в залежності від вхідної сировини. Ціни впали не на саму гречку, а на зерно. Відповідно, тих, кого не було залишків, вони те зерно, по якому купили, додали матеріали і продають. У нас інша ситуація. У нас був запас по високій ціні, яка не дала можливості швидко зреагувати на ринок. І з-за того у нас є збиток. Ціна 8100 з ПДВ. Це сировина гречка за тонну. 8100 гривень за тонну. А в тому році ми купували по 25500 гривень. Ціна на гречку в магазинах Тернополя на сьогодні приблизно 22 гривні за кілограм. Саме цю крупу купують найчастіше, розповідає керівниця одного з магазинів Марія Рикун. Якщо брати, то із всіх круп до 50% майже продається крупи гречаної. Коли почалася війна у 22-му році, то почався ажіотаж на такі продукти харчування довготривалого зберігання, на рис, на гречку, на макарони. Закупівельна ціна виросла від 65 до 70 гривень. А продажна ціна була десь 80 гривень. Ми ставили маленьку націнку до 10% на крупу. На слідуючий рік, у 23-му році, вже гречки фермери засіяли достатньо.
І навпаки, вже пропозиція гречки була більша, ніж попит. Ціна закупівельна впала, зараз закупівельна ціна на гречку від 16 до 18 гривень. Як розповіла аналітикиня Українського клубу аграрного бізнесу, коливання цін на гречку в Україні спостерігають впродовж 10 років. Змінюються і посівні площі. Так, в 2022 році площа посівів гречки становила понад 121 тисячу гектарів. Тоді зібрали майже 148 тисяч тонн врожаю, а ціна на крупу становила 71 гривню за кілограм гречки. У 2023 році площі збільшилися до майже 139 тисяч гектарів. Українські аграрії зібрали 207,5 тисяч тонн сировини, а ціна на гречку впала до 50 гривень за кілограм. Цього року, згідно з даними Українського клубу аграрного бізнесу, гречкою планують засіяти площу майже 125 тисяч гектарів. Прогнозований урожай – 162 тисячі тонн. Середня ціна по Україні за три місяці 2024 року – 28 гривень за кілограм. За словами Світлани Литвин, такі зміни посівних площ і, відповідно, вартості пов'язані з тим, що гречка в Україні – це продукт в основному для внутрішнього ринку. Ми не можемо його експортувати, тому що на світовому ринку на нього не існує попиту. Гречку їдять, вона є в культурі споживання небагатьох країн. В першу чергу це країни колишнього СНГ. І частково її споживають східні країни, як то Японія, Китай. Говорити про те, що ми можемо багато вирощувати гречки, а ми її реально можемо багато вирощувати, а далі що з нею робити, експортувати, на жаль, ми її не маємо куди. Тому ось такі гойдалки у нас спостерігаються із року в рік. Одного року це надзвичайно рентабельна культура, але при цьому страждає споживач. Іншого року це дуже комфортна ціна для споживача, але при цьому аграрій несе збитки. Соломія Струс, Максим Сказків, Наталія Бунчук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.